Вони народні обранці. Їх від Хмельниччини у Верховній Раді восьмеро. Найзаможнішим виявився засновник мережі будівельних гіпермаркетів «Епіцентр», ідейний натхненник партії «За конкретні справи» Олександр Герега, який у 2015 році задекларував більше 11 мільйонів гривень доходу. А ще він – власник декількох квартир, 9 земельних ділянок та гаража. А от транспорту у пана Гереги, судячи з декларації, нема. Автомобіль фактично використовується, але він записаний на фірму, а не на людину. Тобто людина не має автомобіля за декларацією, але користується службовим автомобілем своєї ж фірми. Якщо статки Олександра Гереги у порівнянні з минулим роком все ж зменшилися, то інший нардеп, позафракційний Сергій Лабазюк, у 2015-му примудрився поліпшити свій фінансовий стан майже у півтора рази. Його доходи склали понад 5 мільйонів гривень. Окрім того, минулоріч майже втричі збільшилася сума на банківських рахунках пана Лабазюка. Наразі вона складає понад 270 тисяч гривень. Незмінними, щоправда, лишилися автівки Land Rover BMW X6 та Mercedes-Benz S63, які він придбав раніше. Ми не можемо оцінювати, чи ці декларації відповідають дійсності, чи не відповідають, тому що ми не є фіскальним органом, це відповідні служби можуть лише давати таку оцінку. Але треба розділяти, що це офіційні доходи, які людина задекларує. Звісно, у багатьох людей в Україні є і неофіційні доходи. Третє місце рейтингу у депутата Народного фронтовика Олександра Ксенджука. Його сукупний дохід за 2015-й склав близько 1,5 мільйона гривень. І це втричі більше, аніж за попередній рік. А ще минулоріч пан Ксенджук став власником новенького BMW. На четвертому щаблі – депутат від блоку Петра Порошенка Роман Мацола із доходами у понад 500 000. На п'ятому – його однопартієць, колишній хмельницький міський голова Сергій Мельник. Він у 2015-му заробив трохи більше 90 тисяч гривень. На п'ятий пану Мельнику наступає народний обранець від пропрезидентської партії Володимир Мельниченко із доходом у 86 тисяч гривень. Сьоме місце – у БППшника та одного із засновників партії «За конкретні справи» Андрія Шеньковича. Він у 2015-му заробив трохи менше 80 тисяч гривень. А от 164 тисячі гривень на банківських рахунках, задекларовані у 2014-му, з минулорічної декларації пана Шеньковича кудись зникли. Найскромніші статки, якщо знову ж таки вірити декларації, у депутата від партії «Відродження» Віктора Бондара. Натомість у народного обранця з'явилася нова земельна ділянка площею 2,5 тисячі квадратних метрів та понад 380 тисяч гривень на рахунках у банку. Депутатська сім'я теж не бідувала та заробила минулоріч понад 3 мільйони гривень. Ця практика ще тільки набирає обертів. По-перше, немає культури декларування, а по-друге, громадськість не знає, що робити з цими деклараціями. Так? В основному все зводиться до того стандартного обговорення, о, цей багатій сволота заробив багато, а цей нічого не декларує, цей, значить, десь ховає гроші. Те, що на Заході багаторічна практика, в Україні тільки приживається. Тож в ідеалі оприлюднення доходів посадовців та народних обранців має бути не лише темою для розмов на кухні, а й приводом для збільшення відповідальності чиновників і депутатів перед народом. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.